8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Мої вітання. У Миколаєві відбувся протест проти внесення змін до порядку нарахування пенсій колишнім силовикам. В сесійній залі обласної ради близько 50 учасників акції підписали резолюцію стосовно відміни однієї з постанов Кабміну. Про перерахунок пенсій особам, які звільнені з військової служби, та деяким іншим категоріям осіб. Саме ця постанова Кабміну від 21 лютого викликала резонанс по всій країні, в тому числі і в Миколаєві. Під стінами ОДА зібралося близько 50 осіб. Колишні міліціонери, військові, пожежники вимагають перегляду урядом процедури нарахування пенсії. Сейчас получают от 60 в Николаевской области 67% получают пенсию до 1300 гривен. После перерасчета эта пенсия должна быть около 4-5 тысяч гривен, ну 5,5 может быть тысяч гривен, ну посчитайте, почти в 3 раза должна быть увеличена. Через погодні умови пенсіонерів запросили до сесійної зали. Там і продовжили обговорення. Відповідно до прийнятої Кабміном постанови, пенсії колишнім військовим та силовикам повинні перерахувати з 1 березня. Але вже другий пункт документу говорить про те, що в повному обсязі свої гроші ці пенсіонери отримуватимуть лише з 2020 року. До цього ж перераховані доплати у 2018-му будуть виплачуватись у розмірі 50% протягом наступного 2019-го 75%, що і не влаштувало учасників протесту. Здесь в основном юридические обоснования того, что это очередная постанова издана с грубейшими нарушениями Конституции. Складену з цього приводу петицію учасники акції хотіли передати керівникам обласної ради та облдержадміністрації. Втім, жоден з них до людей не вийшов, окрім одного депутата, який підтримав незадоволених пенсіонерів. Обласний совет – це орган, який може обратитися на совершенно другому рівні, к руководству країни, к народним депутатам, к Верховному совету України, для того, щоб здвинути цю ситуацію з мертвої точки. Це буде зроблено обов'язково на текущій сесії. Також протестанти передали вимогу організувати виступ їхнього представника на наступній сесії, яку планують скликати наприкінці березня. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Новим правилам гри на ринках сільськогосподарської продукції за кордоном доведеться вчитися миколаївським виробникам. Це стало темою семінару, який відбувся у Миколаївському національному аграрному університеті. Для того, щоб українське зерно, овочі та фрукти безперешкодно потрапляли та продавалися у Білорусі, Казахстані, Киргизії та Вірменії, треба вирощувати їх на так званих вільних ділянках. Зауваження з боку країн-імпортерів щодо невідповідності української продукції фітосанітарним вимогам партнерів звучали і раніше. Через це, зокрема, виникла загроза втратити такого партнера, як Індонезія. Ця країна висловила претензії до українського зерна. В ньому були виявлені сашкові гриби та амбарний довгоносик. Це не вирішує ніякими обробками для індонезійської сторони, для індонезійських партнерів. Неважно, немає значення, живий чи мертвий цей шкідник, він є, і це є проблема. З 1 липня 2017 року почала діяти заборона на ввезення в країни Євразійського союзу продукції, яка не відповідає стандартам світової торгівлі. На євразійські ринки потраплятиме лише продукція з вільних ділянок, де гарантовано відсутній той чи інший шкідник. В кожній країні до цього свої вимоги. Це ділянка, яка набула статусу вільної від визначеного організму. Якщо такого статусу у ділянки нема, то експортер не може свою продукцію, не то що не може, заборонено, вона буде повернута, її буде дуже важко продати там, реалізувати. Миколаївських фермерів навчають, як зробити своє виробництво не просто економічним, безпечним, а й таким, що відповідатиме світовим стандартам. На сьогоднішньому семінарі буде дві презентації з цього приводу, де спеціалісти розкажуть про те, чим краще працювати, якими ядохімікатами, якими засобами захисту. Це все сьогодні буде на семінарі висказано.
Також миколаївським сільгоспвиробникам, які планують експортувати свою продукцію, рекомендують завітати до Держпродспоживслужби та виконати всі формальності, аби площі, де вони вирощують зерно, овочі та фрукти, набули статусу вільних. Тетяна Філіпова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Останні півгодини вам гарний настрій буде дарувати команда нового дня. А ми вже з вами зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.